колося, колося до землі, а в небі вже кружляють журавлі. Жнива і близькі птахи переліт нагадують життя коротка мить. Зимні роки, як річечка збіжать, зимні роки словами не здержать. Ще колосом біліють дні твої, а дня в душі змовкають солов'ї. Чи думав ти життя пройде як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Торкнеться сумно осінь до чола.